людська цивілізація породила безліч професій. Більшість з них давно щезла під тиском науково-технічного прогресу. Але ж бо є професії вічні. І професія таксиста – одна з них. Адже на спині багато вантажу не понесеш. Та й почасти власні ноги бити шкода. Перші таксі з'явилися ще за часів Римської Республіки. Антична колісниця замість таксомотора. Візничий замість таксиста. Глечик з камінцями замість лічильника. І чи не зволять достойний патрицій проїхати до Колізею? За 1000 років перші таксисти з'являться і в наших краях. Вітаємо вас у Київських історіях. Перше київське таксі з'явилося чи не раніше за сам Київ. Було воно, щоправда, річковим. Так сталося, що в цих місцях Дніпро перетинав великий торговий шлях. Мандрівники та купці, що ним рухалися, потребували переправи. А оскільки попит народжує пропозицію, то знаходилися і люди, що їм цю переправу забезпечували. Мабуть, це все-таки Київ. Але Кій перевозив людей через Дніпро. І тут ми стикаємося з грою слів «перевізник українською» та «людина, яка перевозить з одного берега на другий», і «калька з російською», «перевізник», «візник» і «звочик». Бізнес був вигідний. Недаремно його приписують напівлегендарному князю-засновнику. Власне, на перевозі свого часу піднялося й саме місто. Очевидно, річкове таксі існувало і в більш пізні часи. Адже дістатися човном з умовного Подолу до умовної Лаври було зручніше, аніж цілий день продиратися крізь хащі лісовими стежками. З появою поселень на лівому березі та островах ті з киян, що мали човни, отримали змогу підзаробити зайву копійчину за рахунок своїх безвесельних земляків. Невідомо, чи було таке річкове таксування професійним, але кінні перевезення у межах Києва професійними стали одразу, тільки-но з'явившись. Візники у Києві з'явилися доволі пізно. Адже місто від краю до краю простягалося максимум на пару кілометрів, які нескладно було здолати і на своїх двох. Хоча, звісно, люди більш заможні воліли перетинати Київ верхи або в приватному екіпажі, якщо такий був. У дворах були одноповерхові, і це навіть були не будиночки, це були сараї, це були каретні сараї. Тобто люди заможні мали свій екіпаж, яким вони користувалися. Це були люди навіть середнього статку. Починаючи з 17 століття, місто розростається, стає культурним осередком Правобережжя, а пізніше – адміністративним центром Південно-Західного краю. Ще пізніше до Києва приходить залізниця. Нею на береги Дніпра приїздять гості. І виникає нагальна необхідність у транспортному зв'язку між вокзалом та готелями на Хрещатику. Коли Київ став, так би мовити, більш-менш адміністративним і більш-менш обіхоженим центром територіальної ділянки Російської імперії. Завдання головне візників було раніше вести від переправи до Лаври чи до Подолу. Згодом діяльність візників київських звелася до того, аби вести люд від вокзалу до центру міста. Перші маршрути кінних таксі з'єднували найзначніші київські місця, яких від початку було небагато. Втім, можливість відносно швидко дістатися дому чи місця роботи починає вабити багатьох киян. А оскільки візників з'являється все більше, то і їх послуги дешевшають. На рубежі 19-20 століття це вже був те, що ми знаємо під словом «ізвоз», тобто чатував на вулиці візник, якого тормозив пасажир, якому було треба десь їхати. Вони домовлялися за ціну і візник віз. Ізвозчик російською мовою. Робота візником була однією з тих професій, яка потребувала більше навиків, ніж знань. Уміти треба було поводитися з кіньми. Знати місто було не так вже й складно. Ну і клієнт завжди правий. Тим більше, що зазвичай пасажир у порівнянні з візником мав більш високий соціальний статус. І нині немісцевий таксист не є якимось аномальним явищем. У середині 19 століття, після відміни кріпосного права, до Києва у пошуках роботи посунули юрби безземельних селян. А оскільки поводження з кіньми у них проблем не викликало, то багато з них подалися у візники. Навіть внутрішні перевезення поділялися на пасажирські і вантажні. Різновидом вантажного перевезення у 19 столітті був ломовий візник.
це все було приватне чи приватизоване, і поділялося на певні градації. Градації були фурман або, скажімо так, біндюжник, який ломовий телеги, який возив грузи парою коней, чи навіть бувало четвіркою, чи ломовими бітюгами. Більшість пасажирських екіпажів були доволі компактними та на велику компанію не розраховувалися. Існували карети, запряжені парою коней, але зазвичай легкі прольотки обмежувалися одним непарнокопитним. Одноконний візник, який ще називається словом прольотка. Тобто це був такий невеликий екіпажик, який тягнула одна конячка, один візник, і там поміщалося здебільшого максимум 3 пасажири, а тут вона була розрахована на 2. Місто росло. Утримувати в самому його центрі приватну конюшню заради особистого екіпажу ставало вже незручно. Та й навіщо, якщо будь-якої миті можна замовити візника. Тож замовлень з'являлося більше, відповідно професія перевізника ставала більш вигідною. Міста стають більш великими і будівлі більш високими, і заможних людей стає все більше. Люди, які хочуть собі заробити за допомогою лошаді і візка, стоїть більш популярне, і поступово візники – це певний клан, який існує в Києві. Така клановість почасти дозволяла уникати непорозумінь у боротьбі за клієнта. З іншого боку, завдяки їй візників легше було контролювати міській владі. Як візники, так і їх екіпажі щорічно доставлялися для перевірки до поліцейських дільниць. Це добряче дисциплінувало персонал, адже дебошир чи хуліган у кінних таксистах довго б не протримався. І кінне таксі, і сам візник мали відповідати певним вимогам, аби працювати на міських вулицях. Сам екіпаж час від часу підлягав перевіркам. В гарному стані мала перебувати і кінська сила. Їх оглядали їхні засоби, щоб це не була зовсім катастрофа, і скелет коняки, і дроги якісь. Їм надавали такі форми, номери. В них були в нашому, можна назвати це ліцензію, але певною натяжку. Їм видавали щось таке схоже на водійський квиток. На межі 19-20 століть у Києві з'являються візничі фірми. Це були приватні контори, в яких візники виступали вже не приватними підприємцями, а найманими робітниками. Фірми платили візникам зарплатню, але при цьому самі утримували екіпажі та коней у належному стані. Була парочка депутатів або гласних Городської думи, які розбагатіли власне на те, що мали в своєму розпорядженні близько 60 або навіть більше 100 перевізників. Вони надавали їм транспортний засіб, тобто оці самі екіпажі і кони, а ті гарчували. Візник отримував зарплатню, відповідно всю денну виручку, віддаючи господарю. Втім, сидіти на голій ставці кінні таксисти не збиралися. Існував цілий ряд легальних та напівлегальних статей, що дозволяли візнику отримувати додатковий прибуток. Якщо йде злива і візник піднімає для вас верхній дах карети або екіпажу, це буде коштувати 5 копійок. Ви можете, звичайно, їх не платити, тоді ви будете їздити під дощем. Якщо ви хочете взяти додатковий багаж, це буде коштувати 5 копійок на чай. Якщо ви хочете, щоб вас візник десь почекав, а, до речі, за простой платили і тоді також, це теж буде коштувати 5 копійок. З їх легкої руки ми цим користуємося. Щоправда, це вже нас коштує зовсім не 5 копійок. Яких би поглядів не дотримувався твій пасажир, достав його за місцем призначення. Тож таксисти у всі часи були народом особливим. І нині, і 100 років тому статус зобов'язував. Недаремно адмірал Колчак свого часу закликав не чіпати кучерів, адже вони служать будь-якій владі. Багато цікавих моментів трапилося в історії київського таксі ще за старого режиму. Перші конфлікти між артільними та одинаками, перші таксомотори, перші станції обслуговування та перші диспетчерські служби. Кудись без них. Про все та інше поговоримо вже завтра. Дивіться «Київські історії».